наш дім. Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку, сонечку ясному. Доброго ранку садочку прекрасному! Вліво, вправо повернись, один одному сміхнись. Діти, запрошую вас у математичну подорож. Сьогодні ми з вами пригадаємо лічбу в межах 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дітки, це була пряма лічба. Пригадали? А тепер починаємо зворотню лічбу. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пригадали? Молодці! Ми з вами повторимо порядкову лічбу. Яка лисичка по порядку? Правильно, перша. А їжачок? Четвертий. Молодці. А качечка? 9. Правильно, які ви в мене молодці. Все ми з вами пригадали лічбу. Але сьогодні ми з вами повторимо ще, скільки рік має місяців. Правильно, 12. А скільки є пір року? 4. Молодці. А яка зараз пора року? Пригадали? Так, весна. А місяць? Скільки має тижнів? 4. Ну, ви молодці. А діти, давайте ми з вами пригадаємо, коли сонечко встає, наступає яка частина доби? Правильно, ранок. А за ранком що йде? День. Молодці. А потім наступає що? Вечір. А коли ми з вами лягаємо спадки, на небо виходять зірочки. Яка частина доби? Нічка. Ой, які ви гарні, молодці. Все ми з вами пригадали. Те, що вчили на минулих заняттях. А зараз, дітки, ми з вами пограємо дидактичну гру «Чарівні будиночки». В мене на столі лежать будиночки, а в них живуть цифри. Цифра яка? Правильно, 4. Цифра яка? 6. А це цифра яка? 7. А біля них в будиночках живуть їхні сусіди цифри. Але їх немає, вони заховалися. А ну давайте ми пригадаємо. Зліва яка цифра живе? Правильно, цифра 3. А справа яка цифра? Правильно, цифра 5. От ми вже поселили цифри в будиночок. А тепер згадаємо, яка тут живе цифра? Правильно, цифра 6. А тут? Правильно, цифра 8. І тут ми вже поселили цифри в цей будиночок. А у цьому будиночку яка перша цифра живе? Правильно, цифра 5. А за цифрою 6 яка йде цифра? Правильно, цифра 7. І от ми з вами поселили всі цифри в їхні будиночки. І пригадали сусідів цих цифр. Молодці, справились з завданням. Чи сподобалося вам заселяти цифри в будиночки? Ой, чуєте? Це весна нас кличе до себе на галявину. І ми подивимося, що вона нам приготувала. Підсніжник – це квітка весни. Ще навкруги лежить сніг, а він вже пробиває собі дорогу до сонця. Спершу з-під снігу видніються невеличкі зелені листочки. Згодом появляються білі голівки на тендітному стебельці. Ростуть густими білими острівцями. Навколо поширюється неймовірний чарівний аромат. Підсніжник, дітки, занесений до Червоної книги України. Тому його не можна зривати і приносити додому, бо він загине. Давайте, дітки, ми з вами пригадаємо, а де ж ростуть підсніжники? Правильно, вони ростуть і в гаю, і в лісі, і в саду. Тепер уважно роздивимося підсніжник.
Що є у нього? Правильно, діти, листочки, стебло, квіточки, корінь. У підсніжника квіточка якого кольору? Правильно, білого. Молодці. Ви пригадали. А тепер відгадаємо, яка ця квіточка. Чарівна і дуже ніжна навесні в гаї. Квітка синя, дивовижна, перша розквітає. Оживає вмить лісок, а як розквітне? Правильно, пролісок. Дивіться, у проліска теж листочки довгасті, блискучі, темно-зелені. Ось стебельце ніжне-ніжне, тонесеньке, як ниточка. Квіточка яскраво синя, немов краплинка синього неба. На кінчику стебла квіточки розкрилися. Вони схожі на маленькі дзвіночки. Корінь у проліска схожий на цибульку. Ці квіти також занесені до Червоної книги України. Отже, дорогі діти й дорослі, не можна рвати проліски або будь-які інші квіти. Той, хто зриває, той знищує красу природи, призводить квіти до загибелі. Нехай квіти ростуть усюди і прикрашають своєю красою природу нашої землі. Продовжуємо нашу подорож. Послухайте, будь ласка, вірш. Гарно, тепло у садку, снігу вже немає, і з-під листя у кутку крокус виглядає, наче золотом горять пелюстки жовтенькі, і листочки мерехтять, ніжні, зелененькі. Діти, про яку квіточку говориться у вірші? Правильно, крокус. У крокуса, діти, квіточка більша, а листочки відрізняються від листочків проліска і підсніжника. Вони тонесенькі, немов ниточки. Дітки, зіграємо з вами у гру. Знайдіть квіточки, які ви сьогодні вивчили. Молодці! Підсніжники знаходилися під деревом. А скільки їх? Порахуймо. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці! Продовжуємо. Ану, хто з вас найуважніший? Де знаходиться наступна квіточка, про яку ми вчили? Так, молодці! Біля алеї знаходяться сині проліски. А скільки їх? Так, їх 5. Продовжимо шукати наші наступні квіточки. Весна дивує нас кожним днем, так само, як і квіти. Що ж, шукаємо нашу наступну квіточку. А де вона сховалася? Під сонечком. Ви неймовірні, дітки. Що ж, а тепер ще їх треба порахувати. 9. Вірно. Що ж, любі діти, сьогодні ми згадали пряму, зворотню і порядкову лічбу. А також читали вірші про весняні квіти. Щоб ви не сумували, ось вам завдання. Попросіть батьків роздрукувати їх, розмалюйте і надішліть в свої групи. До зустрічі! До зустрічі!